Власне кажучи, є законопроект, зареєстрований, підписаний рядом народних депутатів, мною в тому числі, щодо того, що процедуру призначення прокурора генерального варто змінити в частину того, щоб дати можливість громадськості долучитись до конкурсу на посаду генерального прокурора. Я впевнений, що цей законопроект він дійде до Верховної Ради. Сподіваюсь, буде прийнято, і наступного генерального прокурора ми будемо обирати за іншими принципами. Сьогодні, згідно Конституції, президент вніс свою кандидатуру. Фракція прийняла рішення підтримати цю кандидатуру. Члени фракції це рішення виконали. Думаю, що це провокація зі сторони так званих опозиціонерів, які, розуміючи, що оскільки і президент, і прем'єр в парламенті для того, щоб підтримати пропозицію президента, голоси будуть за призначення нового генерального прокурора. І таким чином ці недобиті очмітки партії регіонів вирішили просто підставити підножку процесу, віддати свої голоси для того, щоб закинути таку навіть не ложку дьогтя в цей абсолютно конституційний процес.